Палаці культури «Березіль» протягом 2 днів лунали українські пісні. Втретє у нашому місті відбувся фестиваль-конкурс «Соловейко». Із понад 150 виконавців – третина – аматори. Цього року дві великі номінації були. Ми вперше ввели – це самодіяльні аматорські колективи і професійні колективи. Тобто колективи, які навчаються в музичних навчальних чи мистецьких навчальних закладах, чи це викладачі цих закладів, які також в інші номінації можуть брати участь. Тому, власне, і буде 2 гран-прі. Одне гран-прі для самодіяльних учасників, а друге – для професійних учасників. Фестиваль заснували як обласний. Втім, географія конкурсу розширюється щорічно. Сьогодні серед учасників представлено понад 10 областей. Українська пісня у співі супроводжує всю нашу українську історію. Вона славить наших українських героїв, вона оспівує красу нашої землі, нашого краю, вона оспівує щире кохання і справжню материнську любов. Не даремно говорить, що українська пісня, українська душа – це вона є бездонною. І тому мені надзвичайно приємно, що такі фестивалі відбуваються саме в нашому місті Тернополі. Приємно, що до нас приїжджають учасники з різних куточків України. Щоб здивувати глядачів, виконавці не лише показують високий вокальний рівень, але й намагаються дивувати оригінальністю. Ми приємно здивовані тим, що все-таки власне популярність української народної пісні з кожним роком власне через конкурс зростає. Зростає, напевно, цікавість і виконавців, і слухачів до української пісні. Багато було цікавих, власне, журі зауважило цікавих творів таких українських, автентичних, таких творів, які навіть журі, власне, навіть не чули, не знали, що вони от відроджені і виконуються учасниками. Тріо «Мелодія» у конкурсі «Не новачки». У 2-му фестивалі дівчата вибороли головний приз гран-прі. Цього разу спробували повторити минулорічний досвід. Ми співали вчора «Очий то кінь стоїть» і «Ой, ходить сон». Пісня «Очий то кінь стоїть» у нас в досить таки незвичайній обробці. Кожний куплет, там різні якби, ну, мелодії, різні варіації там йдуть. Інші дуже гармонії. Важко було готуватися. Ми з Юляною в училищі музичному займаємося. І нас теж там багато займає часу, треба багато здавати щось. І ще і мати час і на тріо, щоб участвувати. Дуже багато, дуже навіть нервів треба, щоб триматися. Щоб далі йти. Плакали на репетиціях. Бо трохи інша манера. В музичному училищі трохи іншу викладають. Ми сильно готувалися до цього конкурсу. Ми збиралися кожен день, сиділи і пробували. Цьогоріч тріо «Мелодія» стали першими у своїй віковій категорії. Гран-прі ж серед аматорів отримав тернополянин Петро Волошин, а серед професіоналів – бандуристки з Білої Церкви.